повернулись ми додому півроку, як ті цигани їздили по Україні зі старими, зі своїми, з животинами. 6 котів, собака. Вот так и живем. 6 котов, одна собака. Дурновато. Ну и где мне ложиться, коты? Повернулись додому. Дякуватиме ЗСУ. Відбили рашистів. Ну, дом заріс. Ну і що? Вернулись ми через півроку. Города нема. Города нема. Заріс весь. Ну, зато яблок повно. Яблок повно. Городу хана. Хана. Отакий у нас урожай. Взагалі, сама в собі. Ось так. Нема землі, сама в собі. Дома все засрано мишами. А ось у них парадний вход. Пірували, жирували, як могли. Такі, дяка Богові, що цілий, все на місці. Так що, все добре. Ну, місто таке трохи занедбане. От. Видно, що таке прифронтове було. Є розрушення, є. Ось, наприклад, будинок двоповерховий був. Ракета зруйнувала повністю. Літня сімейна пара пенсіонерів загинула. Ось що осталось. Та і взагалі такі дурні розрушення. Не зрозуміли, чого рашистам треба. Будинок культури. Тут ховались в підвалі люди. Вони загинули. Нічого не залишилось. Все зруйновано. Ось так. Чим заважав цей будинок культури, незрозуміло. Та і взагалі вся війна незрозуміла. Школа. Це друга школа, в якій навчалась моя донька. Сюди прилетіла ракета. Ось яка воронка розворотила всю школу. Да. Ось так. Магазинчики. Чим завадив магазинчик, не зрозуміло. Ось це був магазинчик лакомка. Ось ще один продовольчий магазин. Ось будівельний магазин.
ось, самый центр места, автовокзал. Сюда прилетела ракета, загинула 6 цивильных. Просто поубивала людей. Вот так. Ось приватный сектор біля дома мого сина. Ось так. Все, що залишилось. Осколок застрял. Да. Вот такое. Вот такой металлический. Трохи вертаються люди. Ну, місто живе досі за воєнним часом. Ночью притримуються світомаскування, вікна заколочені. Котеек брошених, собак багато, от яке худе. От таке повитворяла русня в Чугуєві. Своїх нема. Грьобані рашисти. Нічого, все побудуємо. Виженемо ту русню з України. Хай гниють в своїх болотах. Я думаю, що все буде Україна. Слава Україні!